Мій бойовий досвід почався на самому початку вторгнення до Криму. Навіть якщо у нас немає сигналу, дрон попаде в ціль. Ми знаємо шляхи логістики противника. І ми шукаємо час і місце, де можна це підловити його. Ще з 2006 року я десь впевнений, що будемо воювати з Росією. Що ворог знає, що у нас висоти, відповідно, засобів репту дуже багато. Вам зараз 36 років. Ваша військова історія розпочалася ще задовго до повномасштабної війни. Мій бойовий досвід почався на самому початку вторгнення до Криму військ. І пізніше наш підрозділ був залучений на стабілізації обстановки на Донецькому, на Луганському спочатку напрямку, потім на Донецькому напрямку. І з 2014 року я є постійним відвідувачем цих регіонів. Чому вирішили бути військовими? Чому саме цей шлях? Я в четвертому поколінні офіцер в сім'ї. У мене ще прапрадід воював з красними, але на стороні Росії тоді. Дід воював проти вже за Радянський Союз, а батько, так сталося, батько не воював. Я кажу, зашарився батько. Але відслужив до пенсії теж. Ви вже були військовим, коли відбулася анексія Криму, далі продовжували служити під час АТО та ООС. Вже тоді почали готуватися до повномасштабної війни? Я був впевнений на 100%, що саме буде і що саме ми будемо воювати з Росією. Більше нема з ким. Були ще такі, що можуть розіграти спектакль, і що у нас декілька країн будуть у нас з нами воювати разом з Росією. Але впевнений був, ще з 2006 року я десь впевнений, що будемо воювати з Росією. Військовому морально не треба готуватися до цього. Військовому треба готуватися по фаху. Кожна країна військовий готується по фаху, а війна може стати зараз або завтра. Та й все. Зараз ви тут, на Запорізькому напрямку. На яких були до цього? Всі напрямки. Не було такого напрямку, де я в принципі, не воював. На дорозі сусіда чи ні? На Херсонському напрямку я не був. Тільки на Херсонському напрямку не був. На Миколаївському напрямку я не був тоді. В принципі, так. А так, від початку Києва, Чернігів, Харківська область, Ізюмський район. Луганська область, Донецька область, всюди був. Дії окупанта відрізняються залежно від напрямку, чи тактика однакова? Всі дії окупантів відрізняються як і від рельєфу місцевості, так і від часу. Тому що півроку назад це одні засоби ураження і одна тактика. Місяць, навіть не півроку, це я забагато сказав. Грає час навіть місяць. Може бути місяць назад ми на цьому напрямку. Вражали цілі, зараз ми не можемо це так легко робити, тому що ворог, я кажу, розумний, розвивається і має ресурс для розвитку. Так само ми не стоїмо на місці, ми також розвиваємося. Якщо ти виїхав звідси на місяць-два, відповідно, ти відстав не на місяць, на два, тому що коли ти заїжджаєш, тобі ще треба вникнути в роботу, ти відстаєш вже на місяць 4. І тобі треба це наздоганяти. Оце, відповідно, ресурси. Це, відповідно, і також знайомство, тому що коли ти заїжджаєш на напрямок, ти знайомишся з кимось, тебе йде час взаємодія. Якщо хтось виїхав, тобі повторно треба знову заїжджати, знайомитись і налагоджувати взаємодію. Тут є висота, там немає висоти, там ліс, допустим. От Луганська область, Кремінний ліс. Своя манера ведення бою. Тут є висоти, тут свої є плюси, є свої якби мінуси, тому що ворог знає, що у нас висоти, відповідно, засобів репту дуже багато. І вони цим користуються. Там, відповідно, менше, тому що там ліса, і так із-за радіогоризонту всі думають, що там не буде такої чіткої роботи, менше засобів репту. Але вони теж є. Може, давайте щоб прямо. Ви дивіться, просто по зміні руху зараз вже. Давайте може, попробуємо прямо цього разу. Ну, то дивіться, ось на сюди рівно не вилетить, то піля наліво. Я хочу так, то ми там не літали ніколи. Яку тактику зараз застосовує ворог тут, на Запорізькому напрямку? Яка тактика дій противника наблюдається?
противник в кількості маленькими групами хоче накопичитись за укриттям, в укритті, в трубах, в будь-де під підбитою технікою, а потім спробувати вночі вже згрупуватися в велику групу і спробувати зайти на наші позиції. Тому противник вражається як один, так і двоє, щоб він не накопичувався під нашими позиціями. Ви працюєте з дронами. Чому обрали саме дрони? Дрони стали нашою невід'ємною працею з помічниками вже десь в 20-му році. Ми побачили, що дрони дають дуже суттєву. Спочатку для розвідки ми їх використовували. І дуже-дуже вдало використовували. Для коригування вогню артилерії, мінометів використовували. Ну, згодом вони переросли в нас трошки більше. Це вже для враження противника. Ми побачили потенціал в цьому, ну, тому що ми не ризикуємо своїм життям та здоров'ям. Ну, мінімізується це все. А задача виконується. Які цілі знищуєте, а які є пріоритетними? Пріоритетні цілі у нас, відповідно, це всі ЗРК малої дальності, ну, як середньої дальньої дальності ми не беремо, бо тут вони не бувають дуже близько. А потім у нас є броньована техніка, танки, БМП, інша техніка, це у нас, яка перевозить майно або особовий склад. Це або легко броньована техніка, або не броньована техніка. Відповідно, різні антени дуже багато на нашому напрямку зустрічаються. Теж вони є в пріоритеті, ми їх теж знищуємо. Ну і саме менш пріоритетні – це поодинокі військовослужбовці противника. Ну, відповідно, від складності, де вони знаходяться і що вони роблять, відповідно, може змінюватись пріоритет. Може бути, що один військовослужбовець або два може бути теж пріоритетом. Тому що може бути вони можуть завдати там шкоди або нашим позиціям, можна сказати, нашим військовослужбовцям. І тому вони вражаються теж. Зараз якраз ми заходимо на ціль. Ціль знаходиться під знищеною технікою і вихід закритий мішком з піском. Перебуваю зараз от за цим білим мішком. У нас є дані, коли міняється ворог, де, якими дорогами. Ми знаємо шляхи логістики противника. І ми шукаємо час і місце, де можна це підловити його. Але ворог теж підступний, розумний, вчиться. Тому він себе захищає. Ребами. Ребами використовує дороги, які знаходяться в низині. Тобто ми всі розуміємо. Перепади. І так само він розуміє, на яких частотах ми літаємо. Ми розуміємо, на яких частотах вони літають. Всі навчаємося. І можемо друг друга, як кажуть, вводити в оману. Раніше дрони були українським пріоритетом, але ворог дуже швидко вчиться і зараз також активно застосовує їх. Що змінюється? Він розвивається дуже суттєво, тому що у нього є під боком дуже такий, як кажуть, ресурсний союзник. Ну, Китай, можна сказати. Всі знають це. І, відповідно, поставляється в дуже великих партіях все, що необхідно. Потім автозахват цілі. Дуже пріоритетний напрямок. Оператор веде дрон. Потім при надходженні знаходження техніки просто включає автодоводчик на ціль і все. Воно автоматично доводить. Навіть якщо у нас немає сигналу, дрон попаде в ціль. І ворог використовує, і ми вже використовуємо.